Власне, привіт всім. Мене звати Олег Сахарчук. Я, власне, працюю в компанії вже близько 6 років. І, власне, зараз я на позиції senior developer, плюс виконую роль team lead в нашій команді. Сьогодні хотів, власне, поділитися нашим досвідом, як ми налаштовували continuous delivery, чи ніше налаштовуємо. Ми, напевно, ще в такій фазі, яка ще не дійшла до самого закінчення. Покажу, розкажу, з чим ми працюємо, з чого ми починали і до чого ми зараз дійшли, і, в принципі, що ми ще будемо імпрувати. Власне, так, по адженді. Я, в принципі, напевно, вже так розказав у двох словах. Тобто розкажу, які системи у нас є, які інвайрменти і так далі. З чого ми почали? Подивимося загальному по Continuous Integration Delivery, просто там загальна інформація. Власне, розкажу голи, які ми собі поставили, коли ми вирішили рухатися в цьому напрямку. І покажу і розкажу про очікувані результати. Власне, від того, коли ми досягнемо нашої цілі. Буде трішечки деталей по якихось там додаткових змінах в .NET Solution, для яких ми налаштовували це все. І покажу, як виглядають пайплайни, як вони ще додатково модифікувалися, як вони там ще можуть імпруватися. Загалом, в нас на проєкті є такий великий сет сервісів. Вони направлені там на різні цілі. В основному це інтеграція або там delivery of data. Вони всі раняться під якимось, власне, під core-сервісом, для того, щоб можна було уніфікувати якісь стандартні там connection стринги чи якісь сеттінги. І для цього всього добра в нас є кілька інвайрментів. Ключовими, ну, власне, QA environment в нас там відбувається весь такий детальний verification, QA verification. У нас є staging environment, це свого роду передпродакшн в нашому розумінні, тобто там робиться повний регрешн, і в тому шейпі, якому є наш там сервіс той чи інший, він буде вже мовитися на продакшн. І продакшн у нас також має кілька інстансів для того, щоб можна було побавитися. У нас є load balancers, які контролюють роботу з серваками. І також у нас є, тобто, одні сервери використовуються як основні, інші для бекапу в разі, якщо в нас стався якийсь форс-мажор. Власне, для continuous integration ми використовуємо Team City. Власне, для кожного сервісу своя конфігурація, але вона вся спочатку була наслідувана від там якогось загального темплейту, який там з трудом модифікувався, але там модифікувався. Власне, з чого ми починали? Для тих всіх енвайрментів, про які я розказував, в нас було в Team City для кожного сервісу налаштована ось така біда. Тобто, коли там для development бренчі там, в принципі, все просто, воно, в принципі, нічого і не змінилося. В нас є development бренча, воно все там билдилось і деплоїлося на QA environment. В принципі, це ок. Для main або master бренчі була така річ, що коли ми робили якісь зміни в цю бренчу, було кілька паралельних билдів наконфігурено, щоб згенерувати артефакти, пекеджі для подальшого деплойменту. Тобто це було окремо для стейджингу бети і окремо для двох продакшенів. Що, в принципі, було так не дуже ок, плюс у нас інколи були такі трабли з тим, що якісь версії або якісь не версії навіть, були проблеми з тим, що Team City міг мати якийсь там кешінг, і не зовсім ті ж пакеті були згенеровані для, власне, тих різних інвайрментів. Кілька слів про Continuous Integration, Continuous Delivery і Deployment. Скажу чесно, цю картинку я стягнув з нету, вона мені
так дуже сподобалось, тому що вона дуже клір показує, власне, що є що. Як ви бачили на попередньому слайді, в нас абсолютно не було continuous integration в чистому виді, тобто в нас було налаштовано якесь в TeamCity якийсь частковий continuous integration, але без тестування. Відповідно, по цій картинці ми бачимо, що в принципі по continuous delivery в нас включено deployment to production мануальний, і по continuous deployment у нас deployment to production є автоматичний. Далі, чому, ну, далі я в двох словах розкажу, які боли в нас були. Скажу одразу, що continuous deployment в нашому випадку не розглядався взагалі, тому що в нас є, ну, там було кілька причин на це. І основні причини, що в нас є dependency на інші системи, тобто сервіси, вони працюють з різними third-party системами, тянуть дані, кудись вставляють. Відповідно, не можна було, щоб налаштувати автоматичний деплоймент для тамтих систем також. Плюс в нас є dependency наших змін дуже часто на інші команди. Це також, власне, не дозволяє нам навіть задумуватись про continuous deployment як такий. Стосовно голів, в нас був поставлено, власне, я працював з QA-лідом над цим, у нас був поставлений гол, що ми хочемо досягнути і, власне, налаштувати continuous integration для наших сервісів. Це як перша стадія, і як фінальний результат ми хочемо мати, так, перепрошую, тут є continuous delivery, тому що deployment, власне, в нас не міг бути налаштований. Власне, нам потрібно було, для того, щоб досягнути нашу ціль, нам потрібно було, власне, перш за все, налаштувати continuous integration в TeamCity. Нам потрібно було включити automation як частину definition of done, тому що до того в нас automation, в принципі, не дуже розвивався, був якийсь separate automation, там щось робилося, але, в принципі, цього не використовували. І, власне, обов'язково було потрібно включити в розробку automation як частину розробки якоїсь фічі. Development зроблений з vertical slicing approach. Стосовно expected результатів, ми хотіли, щоб наші, власне, preparation-и, artifactory package-ів, deployment-и, automation, verification-и, і це все було повністю автоматизовано. Тобто, в принципі, далі я покажу, як це виглядає зараз. Ми хотіли, щоб build сервісу був автоматизований, build automation був автоматизований, deployment автоматизований і run automation був автоматизований. Наступний айтем – це one build for multiple configuration. Ідея була в тому, щоб, тобто, в нас є master branch, і з master branch має deployment відбуватися на як мінімум 4 environment, тобто staging, staging beta і 2 production. І ми хотіли досягнути того левела, що нам не потрібно створювати пакеджі окремо і ранити билди для кожного environment окремо. Ідея в тому була, щоб згенерувати пакедж, один пакедж, і використовувати той пакедж для деплойменту на всі інвайрменти, робивши тільки одну модифікацію, це заміну WebConfig файла на відповідну трансформацію. Власне, це і було досягнуто у нас. Далі я покажу результати. Less verification effort, зрозуміло. Ми хотіли максимально заінволувати automation для verification і тим самим давати можливість, тобто зменшити наш час на мануальний верифікейшн, тим самим збільшити можливість наших QA працювати над автоматизацією, вдосконалювати його і оптимізовувати. Safer deployment, власне, ми хотіли бути впевнені, що деплоїться саме те, що потрібно бути задеплоєно, і
тим, ким було, тобто не там якийсь рандомний деплоймент, чи хтось там нечайно задеплоїв, чи ще щось. Власне, в нашому випадку, як ви бачили, швидше, напевно, для продакшена в нас був деплоймент на Остін і на Денвер одночасно. Ми його розділили на два окремі деплойменти, окремо Остін, окремо Денвер. І це забезпечило нам можливість деплоїти лише на Остін і Денвер мати як бекап. Тобто, якщо щось сталося на Остіні, ми завжди могли переключити, вебопси могли переключити сервери, власне, load balancer, і наш Остін ми мали час для того, щоб його пофіксити чи робити ролбек. В той час Денвер працював зі стейбл версією, яка була до того. Failover server testing, власне, це для того ж продакшена. Ми хотіли, тобто, коли робиться мануальне тестування, було доволі важко протестити всі сервери. Як я казав, на продакшені для Остіна у нас є кілька серверів, там три, якщо не помиляюся зараз, і для Денвера також три сервери. Доступитися до них ми можемо по одній урлі, там, власне, load balancer все розподіляє, але Automation дав нам можливість підготувати верифікейшн для кожного сервера окремо і бути впевненим і знаходити, власне, проблеми, поодинокі проблеми на певних серверах. У нас таке було і при тому, що все було наконфігуровано абсолютно однаково, але були випадки, коли на одному з трьох серверів щось не працювало. І власне One Center for DevQA and WebOps. Тобто у нас є Team City, в якому все наконфігуровано, задокументовано, і будь-хто в будь-який момент може зайти, подивитися, що було задеплоєно, що було збилджено, що було використано, хто тригерив і будь-яку інформацію. Власне, що потрібно було змінити для того, щоб мати можливість генерувати один пекедж, тобто билдити один пекедж, і на його базі генерувати кілька пекеджів для різних трансформацій, нам потрібно було мати трансформовані конфіг файли. Тобто в Team City в степі, тобто solution був модифікований з власне, цими змінами. Ми додали after build конфігурації, і таким чином в Team City ми наконфігурували так, що в артефактах в нас завжди був пекедж, який мав би деплоїтися, і він завжди містив стейджинг веб-конфіг. І в нас також була папочка, в якій містилися всі трансформації конфіг-файликів. Також, на жаль, Team City надавав нам можливості робити цю заміну конфіг-файлика на потрібну, чи там якусь генерацію різних пекеджів власне в Team City з потрібними конфіграціями. Для цього нам прийшлося написати аплікацію. Це невеличка аплікація. Вона відповідала за те, щоб взяти пекедж, який був згенерований під час билда, скопіювати його стільки разів, скільки у нас є конфігурації. Наприклад, в цьому випадку тут є staging, release, Austin і Denver. Тобто три конфігурації. І на основі цього пекеджу замінити або зробити копію цих конфігурацій і замінити конфіг-файлик на відповідний для кожного енвайрменту. Я, в принципі, далі покажу це, як виглядали ці артефакти в Team City. Воно буде цікавіше виглядати. Тут в нас є діаграма, власне, як працює наш новий пайплайн. Для QA, в принципі, аж надто нічого не змінилося. Єдине, що додався Automation, тобто в нас і був build, і був deployment. Зараз у нас додався Automation build і Automation verification. І в принципі, QA, я би сказав, що для QA у нас є просто continuous integration процес і без будь-якого delivery. Для стейджингу було набагато таких більше глобальних змін, це що я пояснював. У нас є Step 2.1, який робить build і який генерує артефакти.
Нас також додався тут Automation Build, і власне Automation Build так само генерує артефакти для власне Automation і пушить на сервери, де власне Automation буде ранитися. Деплоймент стейджінг, який є автоматичний, в принципі, так як було до того, ну і власне верифікейшн, automated verification на стейджінгу. Тута ця частинка відповідає за production deployment, і власне production deployment вже не має своїх власних build конфігурацій, він лише юзає артефакти, які були вже згенеровані в цьому випадку. Ідея також була, що задеплоїли якусь фічу на стейджінг, QA, якщо там, тобто у нас закінчився Automation Verification, якщо там щось потрібно було протестити ще мануально, воно було протещено і була зафіксована версія, повністю робоча версія, яка може йти на продакшн. Тобто без будь-яких потенційних ризиків, що там щось могло збилдитись не так. Власне, production deployment виглядав тільки таким чином, що бралися відповідні артефакти і тригерилися deployment на production, і власне автоматично також тригерився automation verification на production. Те, що я говорив раніше, це розділили для Остіна Денвера для того, щоб мати можливість бекапу в разі якихось форс-мажорів. Це вигляд нашого Team City, власне, з новим пайплайном. Я опустив QA, тому що він, в принципі, там не грає, ну, тобто не є аж так цікавий в даному випадку, якщо ми говоримо про Continuous Delivery. Тут у нас є стейджінг, Build 2.1 генерує сет артефактів, і як ви бачите, тут у нас є відповідно згенеровані пекеджі, які готові для деплойменту на будь-який environment. Тобто тут же не потрібно робити жодних модифікацій, трансформацій чи ще чогось. Просто staging package є автоматично задеплоєний на staging. І коли раниться production deployment, відповідна версія вказується, що має бути задеплоєно, і воно деплоїться автоматично на production і тригерить automation verification. В даному випадку, наприклад, ми можемо побачити, що для Остіна все було ок, для Денвера зафейлилося, і далі вже потрібно розбиратися, що відбувається. Це те, що ми зробили. Це буквально кілька місяців тривала ця трансформація. А далі в наших вебопсів виникла ідея, що потрібно зробити все краще, безпечніше, тому що Team City, в принципі, забезпечував нам можливість деплойменту на продакшн, але як ви розумієте, ну, в принципі, будь-хто міг тригернути цей деплоймент на продакшн, що було не зовсім безпечно. Відповідно, було прийнято рішення вебопсами. Ми в цьому, ну тобто, це були рішення прийнято загалом крос-тім рішення, але вебопси займалися повністю налаштуванням середовища і, власне, налаштуванням всіх процесів. Використали BuildMaster, вони, власне, понаписували BuildMaster і всі необхідні скрипти для того, щоб можна було робити деплойменти. Відповідно, в даному випадку ми позбувалися степу, який має deployment на production в Team City. У нас залишався лише для production environment, у нас залишався лише automated verification, який власне тригериться з BuildMaster. Зараз ми проглянемо детальніше схеми, діаграми, як наш пайплайн працює з BuildMaster. Власне, все, як і було до того стосовно билда, в нас є Step 2.1, який генерує билди, який билдить проект і має підготувати всі необхідні ресурси для подальшого деплойменту. Єдина відмінність, що нам більше не потрібно робити степ, який генерує кілька пекеджів.
Тобто, у нас був згенерований один пакет, і замість того, щоб генерувати ось ці всі пакеті, ми залишаємо лише один пакет, і тут теж ми виводимо папочку config files, ту, яка, власне, трансформується автоматично, тобто додається як after build автоматично. І ця папочка в собі містить, власне, web-config файлики для релізу, ну, для кожного інвайрменту. І BuildMaster вже має можливості взяти zip файл, взяти пакет, який потрібно деплоїти, і сам проапдейтити веб-конфіг файлик на потрібний веб-конфіг файлик з тих, що ми йому підготували. Відповідно, таким чином ми вже могли позбутися цієї аплікації, яку ми написали для генерації пакетів, і ми можемо повністю використовувати ті потужності, які нам надає TeamCity і, власне, BuildMaster. В даному випадку це є для діаграма для стейджингу. Тут генеруються артефакти, вони зберігаються в артефакторі. Власне, знову ж таки, раниться, билдиться автомейшн. Степ 2.3 виглядає тепер таким чином, що раніше в нас використовувався MS Deploy для деплойменту наших пакеджів на environment. Зараз в нас написаний скрипт, який тригерить BuildMaster. BuildMaster має API-шку, і ми тригеримо BuildMaster, кажемо, будь ласка, пінгани нам деплоймент для такого проекту. Власне, BuildMaster це робить. Дістає артефакти необхідні з тої версії, яку ми попросили зробити, і він, власне, робить deployment, і він же тригерить automation verification. І, власне, automation відповідає за full regression. Для продакшена, як я вже казав, ми хотіли максимально зробити такий безпечний deployment. Відповідно, зараз deployment можуть зробити лише вебопси by request of our managers. Це виглядає так, що вони мають доступ до BuildMaster, само собою, і вони мають там можливості просто зайти в певний, вибрати певний сервіс і сказати задеплой мені таку-то версію. BuildMaster йде в TeamCity, дістає необхідну версію, робить deployment і тригерить в TeamCity Automation Verification на продакшені. Відповідно, цей екшен відбувається двічі, окремо для Остіна, окремо для Денвера, чому я вже, в принципі, розказував про бекап. Трішки так підсумуємо те, що я розказував, швиденько розказував, мабуть. Що ми досягнули? У нас є тепер доволі такі структуровані, чіткі TeamCity пайплайни. Вони тепер генеруються не на основі якогось generic template, а в нас є окремий темплейт для власне сервісів. Він максимально чистий, і коли потрібно зробити, припустимо, інколи потрібно згенерувати новий сервіс для якогось нового purpose, підготувати TeamCity пайплайн для цього сервісу це питання кільканадцяти хвилин, тому що по факту все максимально параметризовано і автоматизовано, і потрібно просто внести кілька параметрів, і в принципі TeamCity пайплайн готовий для нового сервісу. Власне, автомейшн підготовлений, тому що, як я казав, до того в нас автомейшн розвивався дуже так самобутньо, слабо і, я б сказав, взагалі не розвивався. Нарешті його підготували, за нього взялися. В нас деякі сервіси покриті автомейшеном практично на 100%. Це дуже круто і це дуже, дуже сейвує наш час, навіть елементарно для дев-тестінгу, тому що дуже часто ми просто можемо заранити автомейшн і побачити, що відбувається, чи десь щось не упустили. Deployment на продакшн, він тригериться з Булдмастера, це максимально безпечно, це робиться тільки вебопсами і тільки by request of our management. В нас є вебопси в різних локаціях, тобто кожна таймзона покрита, і є певний перелік левелів менеджерів, які можуть зареквестити той чи інший деплоймент. Регрешн
Власне, напевне, це такий найбільш time-consuming частина тестування, коли в нас все йде на staging і робити регресіон, покритий автомейшеном, але не повністю. Тобто для деяких сервісів це майже повністю, для деяких там це є middle, і це, власне, топік для improvement. Потрібно імпрувати. На жаль, ми ще не досягнули оцього, що в нас був goal, automation should be part of definition of done. Доволі так по бізнес-процесах, напевно, чи власне по тому, як в нас відбуваються зараз процеси, доволі важко вийти на цей рівень. Автомейшн дописується, але інколи дописується, тобто пізніше. Хоча ми стараємося дотримуватися, ну тобто, і це власне ламає весь нас оцей continuous delivery. Ми стараємося тримати того левелу, що якщо ми йдемо на стейджінг, то на стейджінг ми йдемо тільки з повним закінченим девелопментом і автомейшеном. В принципі, наразі це працює, але ми будемо це вдосконалювати. Також не всі автомейшн-тести дозволені, щоб були проведені на продакшені, само собою, що там є sensitive data, і треба бути дуже обережним. І ми працюємо над тим, щоб таки знайти можливість, як ті чи інші, як збільшити кількість тестів, які можна ранити на продакшені. Будемо шукати якісь альтернативи або якісь такі шляхи. Що також було би класно, це заавтомейтити деплоймент для external систем, які є, на які ми маємо депенденці з наших сервісів. Тобто, у нас є використовується не цю Salesforce, інші системи. І власне те, що я говорив швидше, чому ми не можемо використовувати continuous deployment, тому що в нас є власне депенденції на deployment в ці системи, і більше того, тут deployment робиться майже повністю мануально. От, і ми зараз будемо пробувати працювати над якоюсь автоматизацією для цього. В принципі, в мене все. Надіюсь, у вас є якісь питання або коментарі. Привіт, в мене є питання. А чому використовували саме, може я прослухав, чому використовували саме Team City, а не Jenkins для Continuous Integration? Насправді, от я не зможу відповісти на це запитання, тому що коли я прийшов, Team City вже було налаштовано. Тобто налаштовано на тому етапі, на якому я, власне, показував. Я думаю, що ну, тобто, компанія вже купила ліцензії в Team City, і я думаю, що тобто, це основний фактор. Ну, тобто, не було якихось ідей, що от давайте візьмемо, перейдемо з Team City на Jenkins, тому що в даному випадку в нас було власне ціль більше налаштувати якісь процеси. Одним словом, так історично склалося. Зрозуміло, дякую. Так. Так. Ну, скажу, що Team City доволі. Я, чесно скажу, не працював з Jenkins'ом, але Team City доволі flexible і доволі, доволі класно для конфігурації і для, власне, цих всіх маніпуляцій, які ми робили. От. Привіт, дякую тобі за презентацію. Хотів спитати, як взагалі уявляєш, чи як це має бути реалізовано тести для definition of done? Тобто я собі не зовсім це уявляю, може це якось пов'язано з behavioral driven development, коли ти там поведінку маєш задавати чи тестувати аплікації. Можеш трохи про це розказати? В нас, напевно, трошечки це простіше, тому що це сервіси, тобто в нас немає якоїсь там аплікації, де потрібно передбачити кучу behavior. Це сервіси, які в більшості випадків займаються маніпуляціями з даними, інтеграціями і такого плану. Відповідно, по там покриттю
автомейшеном. Тобто, якщо витратити певний час, інвестувати туди певний час, то ми покриваємо повністю автомейшеном всі випадки, які можуть бути. Тобто там немає якихось таких проблем з цим. Ну, це можна звати і інтегрейшн тестом, да, якщо дивитися, що у вас. Ну, в принципі, так. Та, ну, тобто, якщо брати тільки в скопі того, що в нас є, в скопі сервісів, то так. Дякую.